Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, бо ми спільно, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Йоанна. Улюблені, коли хто скаже, я люблю Бога, а ненавидить свого брата, той неправдомовець. Бо хто не любить свого брата, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. І таку заповідь ми одержали від нього. Хто любить Бога, той нехай любить і брата свого. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від Нього. З того пізнаємо, що любимо дітей Божих, коли любимо Бога і заповіді Його виконуємо. Бо це є любов Бога – берегти Його заповіді. А заповіді Його не тяжкі. Бо все, що народжується від Бога, перемагає світ. Ось перемога, яка перемогла світ – це віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Це той, хто прийшов водою і кров'ю, і духом – Ісус Христос. І не тільки водою, але водою і кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух – то правда, бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Святий Дух – і ці троє одно. І троє свідчать на землі – дух, і вода, і кров. І ті троє одно. Коли приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже більше. Таке бо свідчення Боже, що Він свідчить нам про свого Сина. Хто вірує в Сина Божого, той має в собі це свідчення. Хто не вірує в Бога, той робить його неправдомовним, бо він не вірить свідченню, яким Бог свідчить про свого Сина. І ось це свідчення. Бог дав нам життя вічне, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто ж має Сина Божого, немає, хто ж Сина Божого не має, той не має життя. Я вам написав це, коли ви знали, що маєте життя вічне, і щоб ви вірували в ім'я Сина Божого. А це є довір'я, яке маємо до Нього, що коли просимо чогось згідно з Його волею, Він вислухає нас. І коли знаємо, що Він нас вислухає, чого б ми не просили, то знаємо, що одержимо те, що просили. Коли хто бачить брата свого, який грішить гріхом не на смерть, нехай молиться, а він дасть йому життя тим, що грішать не на смерть. Бо є гріх, що веде на смерть, і я не кажу за це, щоб молитися. Всяка несправедливість є гріхом. Але є гріх, що не на смерть. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Але народжений від Бога береже себе, і лукавий не займає його. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у лихому. Ми знаємо також, що Син Божий прийшов і дав нам розум, щоб ми правдиво пізнали, і щоб ми були в ньому справжні у Сині Ісусі Христі. Він є правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідольських жертв. Амінь. У цьому довгому уривку, який супроводжує сьогоднішньому нашому дні, який також співзвучно із Євангелієм від Марка, яке представляє нам суд Ісуса Христа у Пилата, осудження Пилата і початок хресної дороги, зупиняємося ще раз разом з апостолом споглядати Божу любов для нас. Слова, які пригадує апостол Павло, ми добре розуміємо, бо вони так перегукуються із словами його Євангелія,
Євангелії від Йоанна, де Христос на Тайній вечері говорить про любов, говорить про свідчення. Так як сьогодні чуємо стільки разів це слово «свідчити», «свідчення», «свідоцтво». Отець дає свідчення про свого Сина, тобто говорить про того, кого послав та нас покликав, що є Його Сином. І каже апостол Павло, троє про це свідчать. Свідчить Отець, що Ісус є Його улюбленим Сином, свідчить Ісус, Син, який називає Отця, і свідчить Святий Дух. Тобто, отримавши Святого Духа, кожен тепер тільки маючи в серці Святого Духа може сказати, моїм Господом є Ісус Христос. Іду за моїм Господом. Але, каже апостол Павло, це є свідоцтво з неба, але є також свідоцтво з землі. Дух, якого ми прийняли в тайні хрещення, вода нашого хрещення. Тому що, занурившись у воду, ми обрали життя з Господом, а отже вмерли для світу. Не даємо, як він каже, лихому нас спокушувати, лихому перебувати в нас. Тобто, більше виштовхує Божа благодать нас до того, щоб ми вчилися любити Бога, любити всім серцем, наслідувати Його. І ця любов також інтерпретується в дуже простий, звичайний спосіб. Коли кажемо, любимо Бога, любимо також і наших ближніх. І далі свідчить також кров, тобто наше щоденне життя, наша щоденність, яку ми приносимо Богові. Як ми чули сьогодні також у слові, в цьому довгому п'ятому розділі, який завершує перше послання апостола Йоанна, кожен з нас є занурений в Христа, і ця любов, тобто споглядання Ісуса, наслідування за Ісуса, бути з Ісусом і бути в Ньому, дає нам сили ставати Його учнями, не наче перед судом цього світу, який щоденно нас судить, в тому, чи ми будемо вірні нашому покликанню, чи ми зречемося нашого покликання на користь приємності, зручності, на користь сили, на користь панування, а не служіння. Господи Ісусе, якщо Ти не натхнеш нашого серця Твоєю любов'ю, якщо Ти його не зцілиш з ран наших гріхів, наших сумнівів, якщо Ти не запалиш світла, віри і надії в нашому серці, як зможемо бути вірними нашому покликанню? Без Тебе, Господи, нічого не можемо. Ти є нам необхідний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.